Лабораторним центром Міністерства охорони здоров'я підтверджено 22 випадки захворювання на COVID-19. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив губернатор Одеської області Максим Куций. Загалом за добу в Одеській області 49 нових підозр. Це майже удвічі більше, ніж у четвер, коли було 26 випадків, і у п'ятеро, ніж станом на ранок 1 квітня. Тоді було 9 підозр. Утім, лікарі вважають, що у більшості згаданих пацієнтів звичайні ГРВІ чи грип. 53 пацієнти очікують на результати аналізів з вірусологічної лабораторії. На стаціонарі перебуває 31 особа. Серед хворих, у яких підтвердили коронавірус, 12 на стаціонарному лікуванні у міській клінічній інфекційній лікарні, четверо з них віком старше 60 років. 6 пацієнтів зі встановленим діагнозом COVID-19 перебувають на самоізоляції під медичним наглядом сімейних лікарів. Стан пацієнтів задовільний.